Знаєте, яка професія вже стає небезпечнішою за поліцейського? Інспектор з паркування у Києві. Хаотична забудова, затори та проблеми з парковкою – це головні проблеми столиці. А інспекторів відправили в таких умовах суворо наводити лад. Але порушники ж трапляються просто скажені. На елітному Печерську водій, який припаркував своє авто посеред дороги, неадекватно відреагував на зауваження і накинувся на комунального працівника. Побив його так, що пролилася кров. Як думаєте, знайдуть на дикуна управу? У Сергія зламаний ніс та струс мозку. Швидка привезла чоловіка просто з роботи. На ньому й досі футболка інспектора з паркування. А на бирці ліжка висить формена куртка. Вся заляпана кров'ю. Ссадини на обличчі, розсічення лобу, повіки. Все не пам'ятаю. Таке запаморочення в голові. Того дня Сергій перевіряв паркувальні майданчики на столичному Печерську. Аж раптом помітив водійку, що крутила кермом туди-сюди і ніяк не могла виїхати зі свого місця. Шлях перегородив сірий легковик. Тут є спеціально відведена територія для паркування, встановлений навіть знак, але от вільних місць тут немає майже ніколи, тому водій «Шкоди» вирішив кинути свій автомобіль просто посеред дороги та перегородити ним рух повністю в один бік. Щоб об'їхати цього нахабу, люди були змушені виїжджати на зустрічку. Сергій каже, водій порушив одразу три правила дорожнього руху. Але щойно він почав складати протокол, до машини підбіг розлючений власник. Я йому представився, поділив своє службове посвідчення. Він намагався мене на камеру знімати, казав, що це відео викладе і потім знайде мене. Почав нецензурно висловлюватись, погрожувати цій жінці, мені, і після чого він поїхав. Але на цьому скандал не закінчився. Буквально за кілька хвилин, розповідає Сергій, чолов'яга повернувся вже пішки. Він продовжив лаяти інспектора, на чому світ стоїть, а згодом накинувся на нього з кулаками. Коли я йому озвучив суму штрафу, що який йому надійде по пошті, він мені наніс удар в обличчя, потім ще удар, ударів 20-30. Я не впав, я почав захищатись, але там вже після першого або другого удару в мене почалась кровотеча, там кров почала заливати мені очі, я не бачив нападника, було досить важко захищатись. Сергій відбився газовим балончиком і лише тоді неадекват втихомирився та пішов геть. Інспектору викликали швидку і забрали до лікарні. А за кілька годин правоохоронці спіймали й самого забіяку. Чоловік спершу усе заперечував, а коли поліцейські зауважили, що в нього збиті руки, переконував, що він спортсмен і просто любить відтискатися від підлоги на кулаках. Але згодом таки розказав правду. Пояснює, що виник конфлікт, в ході якого наніс тілесні ушкодження, і з місця події він зник. Конфлікти з водіями для комунальників вже буденність. Їх сварять, лають, їм погрожують. Але з такою жорстокістю зустрічаються уперше. На всю столицю нині працює 30 інспекторів. І за день вони виписують близько 1000 штрафів. У кожного є нагрудна камера для фіксації порушень. Але Сергієва в той день несподівано зламалася. Жодних засобів захисту інспектори не мають. І щоб ніхто більше не розпускав руки, до контролерів приставлять охорону. Досі ми залучали муніципальну варту не завжди, а тільки тоді, коли проводимо масові рейди, масові заходи. І тоді, коли ми розуміємо, що місце, де працюють інспектори, потенційно небезпечне. Що там є або чорні паркувальники, або бандити. А зараз, коли відбулось таке, ми готові і спроможні захистити кожного інспектора і надати їм охорону у вигляді муніципальної варти хоч на кожен день. На Сергія ще чекає реабілітація. От його кривдник, окрім штрафу 680 гривень, заробив ще й кримінальне провадження. Чоловіку закидають хуліганство, і через свій гарячий норов він навіть може загриміти за ґрати.